Я от якраз боявся, що буде це питання, як ти дійшов до такого життя, там, як ти сюди прийшов. Просто приходили чуваки там, з панорійцем на пальці, такі, типу, що мені робити? Там? Але вона не пристосована для того, щоб їздити по тій землі, яку її створив Бог. В суті, це не зброя, це дитячі іграшки, які ми намагаємося адаптувати до зброї. Якщо ціль типу, жирна, ми спустимо на неї все, що у нас є. Казується, Ілон Маск, коли розробляв Старлінки, він взагалі не думав, що ми будемо таскати Старлінки в рюкзаках, типу, і постійно їх підключати. Вітаю, це Влад. Сьогодні ми поговоримо з командиром відділення роти ударних БПЛА «Щедрик» з паном Максимом. Вітаю. Вітаю. Розкажи трохи про себе, як ти дійшов до того, де ти є зараз, і з чого ти починав? Я от якраз боявся, що буде це питання, як ти дійшов до такого життя, там, як ти сюди прийшов. В мене є там парамілітарний досвід, я був курсантом, потім я не заключив контракт, пішов там в бізнес, займався маркетингом і взагалі був дуже далекий. Ну, тобто, якби я отримав такий досвід, не то щоб негативний там військовий, просто який мені не зайшов. І там, якби мене там півроку до війни спитали, що там підеш воювати, я б такий, ні, я уїду там в В'єтнам і буду там собі тусити. Але тільки там 24-те, ну, чисто на інстинктах, я там в найближчому місці взяв зброю і там почався цей шлях, який по суті привів сюди. Екіпаж 3-го відділення роти ударних БПАК, 1-го взводу ударних БПАК, виїхав на тестування обладнання. Ми тестуємо ретранслятор для FPV-дронів. Зараз будемо виконувати тестовий політ і міряти дальність радіозв'язку, відео та керування. Які навички має володіти пілот? Що йому треба знати? Окрім того, щоб безпосередньо літати на дроні і там володіти тою технікою, з якою ти працюєш, знати її особливості, дуже важливо уміти орієнтуватися і шарить карти. От я думаю, це саме основне, що має там розуміти пілот. Але робота дроніста, вона це не офісна робота, що ти там сів і там літаєш десь за компом, і там просто тобі треба знати радіо і орієнтуватися. Це по суті ти там такий самий піхотинець, просто що з дроном. І тобі так само треба вміти там облаштовувати позицію, тобі так само треба вміти пересуватися, тобі так само треба вміти все те саме, що і звичайному там вояку в зоні бойових дій. Саме круто, коли в тебе є якийсь піхотний досвід або ще якийсь досвід якоїсь іншої там мілітарної роботи, щоб не було ніяких ілюзій, не було ніякого такого, що буду дроністом і буду собі балдіти. Того, що сутичка з реальністю може бути дуже болюча. І ти такий, блін, це ж війна. І це може трошки розстроїти. Що в роботі пілота загалом найважче? Найважче в роботі пілота то, що ми піонери цієї галузі. І ми постійно стикаємося з якимись новими проблемами. Тобто це не щось, що деякі речі вони мають уже там протокол вирішення цієї проблеми, а деякі приходиться шукати самостійно або там питати у когось поради. Тобто то, що не можна загуглити. І ти там маєш якось з цим всім розібратися. Особливо, коли ми говоримо там про FPV-шну роботу, що це взагалі там виникло недавно. І це, по суті, це не зброя, це дитячі іграшки, які ми намагаємося адаптувати до зброї. Наскільки загалом ця галузь вона розвинулася? За той час, поки я цим займаюсь, вона розвинулась з практично повної відсутності як галузі до того, що у нас, що це створився новий рід військ, по суті. Дрони – це основний геймченджер цієї війни. Тобто все, що інше, воно було до цього. Тобто там
Тури були і до цього, арта була і до цього, ракети були і до цього. А дрони, вони з'явились, і вони суттєво поміняли гру. Технологічно, от порівнять там дрони півроку назад, які були, і які зараз. Є якісь зміни чи не дуже? Ну, якщо ми говоримо там про FPV-дрони півроку назад і сьогодні, то основна перемінна, яка змінилась, це що почали масово використовуватися нічні дрони. Відпрацьований схематоз ретрансляції там відеокерування. Тобто там півроку назад, рік назад, там я купував якісь ретранслятори і просто і пробував їх, і це була просто пустишка, це була спроба. Зараз це є вже конкретні продукти, які дозволяють ретранслювати там на 10 кілометрів, на 20 кілометрів з заниженням, там стаціонарні ретранслятори, повітряні ретранслятори, все, що хочеш. А так, півроку назад FPV-дрони вже вовсю валили техніку. Чи можеш поділитися якимись реально прикольними ураженнями? Чи може там свій перший якийсь досвід? Із того, що запам'яталось, то запам'ятовується, звісно, перший досвід використання, коли ти всього цього боїшся. Ти тупо натурально боїшся. Ти прикручуєш цей взривач, а ти щось почитав, але ти такий думаєш, а що ще може відбутися? А вдруг воно якось там ще може взірватися. Оце, запам'ятовується. Свої перші скиди, перші зальоти там на камікадзе, там це запам'ятовуєш. Зараз ми якраз знаходимося в цій активній фазі. От ми безпосередньо зараз на бойових, і кожен там день ми щось там уражаємо, щось доганяємо, щось відбувається. Можливо, з часом, коли оця фаза пройде, то я зможу сказати, це було саме найбільш те, що запам'яталося. Зараз це безпосередньо те, що я зараз роблю. Які важливо там мати скіли? По-перше, це всі там навички пілотування, там технічні особливості роботи апаратури керування, там відеопередачі, там безпосередньо самого там польота з ураженням, там теж є свої особливості. Саме важливе, щоб всі розуміли члени команди, це то, як працює вибухівка. І що з ним можна робити, що з ним не можна робити, чого треба боятися, чого не треба боятися. Того, що якщо там ти втратиш дрон, і чорт з ним. А якщо там відбудеться детонація, коли ви його виставляєте на площадочку, оце може бути біда. Стресостійкість дуже важлива. І вміть дивитися на це все не як, не емоційно відноситься до цих ситуацій. Тому що факапи у вас по-любому будуть, неураження у вас по-любому будуть. Ви будете провтикувати дрони, ви будете там попадати в якісь не дуже прикольні ситуації. І перша така дитяча реакція — це зафаниться на це і там, ах, я все ненавіжу. Треба вміти відноситися до цього стоїчно. Ми знов помилились. Якщо ми говоримо там про ураження якоїсь цілі, скільки плюс-мінус треба FPV, щоб її уразити? Якщо ціль жирна, ми спустимо на неї все, що у нас є. Поки дрони не закінчаться, то якщо там буде стояти танк і він буде стріляти, ми будемо в нього запускати стільки дронів, поки він стріляти не перестане. Скільки це на практиці виходить? До 3 разів, якщо ти з 3-го разу попав, красавчик, ти молодець. Але в нас дуже часто виходить там і з 1-го разу попасти, і з 2-го разу попасти. Да. Але загалом ми їх економимо. Ми максимально стараємося економити дрони. Спочатку на FPV-дрони дивилися як на панацею. Що їх можна там, зброя перемоги, як у нас люблять, там Байрактар. От тепер все, всім хана, от FPV-дрони, тепер всім хана. Є певний кейс застосування FPV-дронів, і є певні умови, про яких їх можна застосувати. І є конкретні цілі, на які їх можна застосувати. І коли там ми бачимо ціль, ми завжди оцінюємо, чи це взагалі реально її уразить. І таким чином намагаємося економити дрони. А от загалом, по якості дронів, ті, які у вас там попадають, наскільки вони зараз якісні? Є як дуже якісні, так і дуже неякісні. Тобто, зрозуміло, що виробник намагається економити, і це суть не... є там прям бізнесмени, які намагаються там... він робить дрони, він красавчик, але його основна там задача – отримати прибуток. Але це не дуже розповсюджений кейс.
загалом виробник намагається економити, щоб зробити цих дронів більше за той ресурс, який в нього там є, який йому доступний. І бувають дуже там неякісні дрони, і з ними важко працювати. Основна проблема виробника, там не всіх виробників, а деяких виробників, що вони відірвані від реальності. І вони там думають, що можна будь-який там дрон взяти, і він буде класно там літати і там уражати танки. І якщо виробник відірваний від безпосереднього користувача, то він не може донести цю value до війська. Він щось робить, він думає, типу, що все класно, от дрон, він його там потестував, політав типу, біля себе на полігоні, все класно, передає військо. Ти береш цей дрон, а там типу, якийсь ну, дешевий VTX там, на 0,6 Вт. І він так собі полетів, він такий, я на 3 кілометри полетів, типу, все чітко, типу, в мене все нормально. А ти потім заїжджаєш в зону бойових дій, де радіосередовище наповнене перешкодою, наповнене іншими дронами, і ти просто працювати не можеш. Того, що типу, буквально твій суміжник там, взлетів на 2-ватному передавачі, і все, він тебе зразу ну, поклав. Того якість дронів варіюється. Загалом, якщо говорити про забезпечення, ну, дрони, окей, зрозуміло. Чого ще от не вистачає для підрозділу для того, щоб працювати ефективно? Або що потрібно для того, щоб працювати ефективно? Підрозділу не вистачає транспорту, який би був призначений для бойової роботи. Того, що ну, одне діло позашляховик, да? Там, ну, саме розповсюджене, на чому ми китаємося, там L200 умовно, да? Паджеро. Да? Ну, це цивільна машина, тобто вона там пристосована для бездоріжжя, там, щоб фермер міг переїхати там, по полю, там, мінімальної грязі там раз в місяць, да? Але вона не пристосована для того, щоб їздити по тій землі, яку її створив Бог. Якщо в нас немає транспорту пристосованого для таких умов, то було б прикольно, якби в нас була якась оперативний спосіб ремонтувати, лагодити цей транспорт, бо заміняти цей транспорт. Бо, допустимо, якби в нас було дофіга цього транспорта, оце було б круто. Starlink у вас? Starlinків в нас теж не вистачає. О, кстати, Starlinki, так, теж Starlinki. Оказується, Ілон Маск, коли розробляв Starlinki, він взагалі не думав, що ми будемо таскати Starlinki в рюкзаках, типу, і постійно їх підключати. І там у нас за останні там, два виїзди, це 6 робочих днів, ушло 3 проводи до Starlinki. Який шлях ти пройшов з 24-го до сьогодні? Я спочатку там записався в найближче ТРО, коли, ну, яке було в мене там на районі. Як все було? Там якісь там десантники висадились на Мінському масиві, приїхав грузовик, роздав всім зброю, ми там почали шуршати по району, і поступово-поступово якось все зав'язалося. Там спочатку працював ротним медиком, тому що в мене там до військової освіти була медична освіта. Бойові дії закінчились там в Києві і в області. І робота медика звелась до того, що до тебе просто приходили чуваки там з панарійцем на пальці, такі, типу, що мені робити там? І тоді я вже там, я, виходить, цілими днями сидів там в кабінеті, там приймав цих хворих і такий, типу, треба щось міняти. Була у нас група швидкого реагування, з ними їздили, там теж робили роботу, але в Київській області вже не було там боїв. Наближались БРК, і ми були в такому підвішеному стані, от наша оця група, і там, що далі робити. І тоді нас інтегрували в батальйонну розвідку. З батальйонною розвідкою ми поїхали в харківський контрнаступ, серпень-вересень. І в мене був вже дрон, там, ну, як і куча всього, що у мене було, там, всякі штуки для війни, як я собі уявляв, типу, війну, такий, дрон треба. І вже коли ми закріпились в Овчанську, це на кордоні з Росією, ну, з Білгородською областю, то там уже, маючи дрон, я почав робити там аеророзвідувальну роботу. Більше, скажімо, аеропатрульну роботу навіть. Вже був пройдений якийсь там оцей дронівський шлях. Хотілося уже уражати за FPV. Дякую за інтерв'ю, було реально цікаво. Ну, слава Україні! Героям слава! Дякую, Максу, за інтерв'ю. І нагадую, що ми відкриваємо збір на 100 FPV-дронів «Грім» на роту ударних БПЛА «Щедрик» 411-го батальйону. Маю честь передати цю телевізійну нагороду.
нашому кращому інтерв'юеру. Вітаю вас. Інтерв'юер — це той, кого це? Це тобі. А це тобі? Прямо мені?